Працівники бібліотеки разом з громадською організацією «Я люблю Кременчук» та Радою ветеранів Крюківського району запросили на свято і дорослих, і малих. Вальс об'єднав на танцювальному майданчику школярів та пенсіонерів. Всіх тих, хто прийшов напередодні Дня Перемоги згадати загиблих у роки війни, віддати шану захисникам вітчизни. І саме головне, що це підтримали цю ідею всі. Мабуть, тому що вона близька для наших людей, і молодь з задоволенням прийняла участь. Це учні наших шкіл, учні технікумів і всі наші ветерани. Зараз вальс менше танцюють, але мені кажеться, що його треба возрождати. І от правильно, я вважаю, у строїтелі цього мероприятия сделали, что тут разные поколения, и пожилые люди, и, как говорится, не очень, и молодежь, и дети. Это радует то, что дети тянутся за взрослыми. Это хороший пример. Танцювали під різні мелодії. Звучали вальси «В прифронтовом лісу играет», «В городском саду играет духовой оркестр», «Случайный вальс». А пари віддавалися мелодії без останку. І було неважливо, добре ти танцюєш чи не дуже. Є ж пісня, вальс ніколи не устаріє. І, пожалуйста, тут у нас вальс поколінь. Ось такі малыши виступають, середні, і ми старі. Пеньки. Вот. Но мы еще держимся. Очень хорошо, что это продолжается, эта традиция не забывается. А вальс? Вальс есть вальс. Вальс есть вальс.